Подарунки своїм коханим, рідним, друзям та близьким до новорічних та різдвяних свят вже готують всі херсонці. Нові колекції та акційні знижки презентує і ювелірна компанія «Камілія». Тож вам потрібно всього лише заглянути до магазинів «Камілія» і з численних виробів із золота і срібла вибрати прикраси до душі. Для нашої компанії саме цінне – це наші клієнти. Поэтому к Новому году ми приготовили дополнительні скидки, щоб порадувати кожного покупателя. Поэтому ждемо вас з удовольствием в магазині «Камілія». Для тих, хто більше любить срібло, у «Камілії» є великий вибір прикрас та сувенірів із цього коштовного металу. Тож, завітавши до «Камілії», без вдалої покупки не залишиться жоден. В нашому магазині можна подобрати ізделя на любой вкус, на любое мероприятие, начиная от маленького ребенка, коллекция детская есть, заканчивая руководителем, заканчивая подарком бабушкам, дедушкам, мамам, сестрам. Ну, у нас выбор очень большой. Прикраси від ювелірної компанії «Камілія» обов'язково піднімуть настрій і стануть чудовим доповненням гардеробу найвишуканіших цінителів коштовностей. Мрії збуваються з «Камілією».